Chciałbym przywitać pana Aleksandra Krawczuka, który jest inicjatorem, inspiratorem tego przedsięwzięcia, tego projektu, który państwo będziecie oglądać. Także... To coś niesamowite, ta postawa, to wsparcie. Polska jest liderem wśród państw zachodniej Europy we wsparciu Ukrainy. ...i siły. Ich serce biją pod serce żołnierzy i serca Ukrainy. Gdyby nie kamizelka, nic by za mnie nie zostało. В багатьох релігіях є релігії мови, що милость збавляє світ. А справжня правдива штука – то милость. І всі хотіли б, аби світ став збавлений через штуку. Але як зараз світ і Україна перед тою інвазією рятують наші оборонці в секторі безпечення і охорони. А рятує їм милость і кумшт, які виконувані са в системі охорони. Myślę, że idealnym pomysłem jest dzisiaj zrobienie wspólnego projektu, kiedy zbroja, sztuka i ochrona. Це почалося в березні минулого року під час розвитку нашого благодійного фонду «Україна для героїв», який був націлений і зараз націлений на допомогу цивільним продуктами харчування, медикаментами і гігієною. Ми завжди думали про те, чим ми можемо допомогти військовим. І ми шукали можливості, як згенерувати кошти для того, щоб купувати автомобілі, все, що потрібно було для військових. І, власне, з'явилася ідея, вона була на той момент дуже простою. Давайте малювати картини на бронеплитах, які врятували життя, і продавати ці плити на аукціоні, і таким чином генерувати кошти. З того моменту пройшло трохи часу, і вже ця ідея виросла в ось такий проект. Ми зрозуміли, що робити картини з бронеплит – це круто. Шукати бійців, яким врятували життя, це плити – це круто, але продавати їх потрібно не в Україні, тому що наші люди просто потратили все, що могли. Нам просто відверто соромно звертатись до українців і говорити, давайте знову там донатити на якусь нову ідею. Ось, і ми вирішили, що будемо залучати художників не тільки українських. Українським художникам ми дуже вдячні, що вони прийняли участь. Це все на умовах пробону, тобто безкоштовно, тому що історія – це благодійна. А от вже художники, яких ми завдяки таким візитам в інші країни будемо залучати з інших країн, відомих художників на весь світ, ми будемо їх роботи продавати на благодійних аукціонах. Сподіваємося, що це буде велика сума грошей, які ми зможемо витратити на придбання засобів захисту для наших воїнів, а також для Збройних сил України, а також костюми для розміновувачів. Ми не знаємо, скільки доведеться нам часу розміновувати нашу землю, а для цього потрібні спеціальні костюми, спеціальне обладнання. Отже, всі кошти виключно на захист і на збереження життя. Вже на цій картині два отвори, які не пройшли наскрізь, тобто ці кулі були зупинені, і Україна, територія України. І ось один вхід з території Росії, бачите, а інший вхід з території Білорусі. На превеликий жаль, ми всі знаємо, як поводить себе влада в Білорусі, щоб її територію використовують. Але в кінці історії ця плита зберегла життя людині, вони не пройшли далі. Ми дуже сподіваємося, що Україна залишиться ось такою, як вона зображена на цій картині. Надзвичайно сентиментальною такою і особливою для мене є робота Андрія Будова «Лист». І тут бронеплита, яка врятувала життя українському воїну, тобто кулі не пройшли, але на ньому намальовано дитячою, ніби дитячою рукою лист в такому зошиті в лінійку, там, де дитина пише листа, напевно, своєму батькові, зображений танк, як він бачить, як дитя бачить цю війну.